Мы изучаем историю нашего народа, жителей Закарпаття, Карпатского Русино, видимо, что наши предки при всех властях были верующие, в основном православні, на період Австро-Мадярщини, звісно, були більше уніятів, бо тоді держава переслідувала православних, но в будь-якому випадку були православні. І тому за 1150 років ми бачили, народ не дивився на очередну власть австрійську, німецьку, мадярську, чеську, або Совєтський Союз, або нині Україна. При всіх властях народ православний або церковний, мінімум церковний. Чому і ми кажемо, Господь обіцяє, ніхто не вирве чоловіка з рук Божих. Ніяка пропаганда, якщо сам чоловік уж опуститься і отойде. Апостоли і пресвітери зібралися для розгляду діла, що робити із обрізанням. Християнам треба обрізуватися по старозавітному чи ні? Як знаєте, мусульмани создали свою релігію і сохранили обрізання крайньої плоті у хлопчиків. А от християнам треба чи ні? І тоді серцеведець поклав їм зібратися на собор в Єрусалимі, куди сказали: серцеведець Господь дав нам свідчення, дарував нам Духа Святого, як і нам, і не положив ніякого розличия між нами, вірою очистив серця наші. Як обрізані стали християнами, так і ми не обрізані, но стали християни, може бути. Тому далі треба робити, щоб хто хоче бути християнином, достатньо вірувати в Христа Ісуса, раз, і не касатися мертвечини, і не робити то другим, що собі не желаєш. Унікальне рішення апостольського собора. Крім того, і ще перед тим було ще одне рішення собора, якби першого апостольського собора, на якому було сказано, що робити нам, священникам, що приходиться нам після служби, готувати трапезу, їду. Рішили так: відділити священникам, приписати служення слова, тобто проповідувати, а діяконам пещися, старатися про соціальне. Так у церкві було розділено головне служення священника служити службу, тому православної церкви, хоч священники деколи можуть десь мати якусь роботу, но предполагається би не зв'язаним бути, щоб священник не був нікому підвласний, крім Бога. Щоб він був свою проповідь вів, бо якщо в нього директор католик, то який буде він потім священник православний? Значить, церква має содержати проповідника слова, ну а піщися, старатися у соціальному будуть люди, діякони, подіякони і церковні люди. Віримо духовними трудами, возрастаннями, ми тут діти Божі, вірні діти Божі, принципові діти Божі, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.